Субсидії по-новому. За останні три роки, з 2015 по 2017, обсяг фінансування субсидій для населення з держбюджету зріс з 8 мільярдів гривень до 61. У бюджеті у 2018 на субсидії є всього 35-40 мільярдів гривень. А це майже удвічі менше від потреби 2017 року. Звісно, в таких умовах уряд шукає різні шляхи. Найпростіше – скоротити кількість пільговиків. То не є нормально. Бідні люди і так не мають чим платити за газ. А хто багатий, то і так собі доробить субсидії, що не є добре. Ви безпосередньо використовуєте субсидію в себе? Так. Да. То замітно буду відчувати. То, що я теж пенсіонерка, мені не вистачає цих грошей. А як далі виживати, не знаю. Взагалі нас хочуть звести ні на що людей. Особливо із невеликими пенсіями. І тепер ще хочуть урізати субсидії. Взагалі ми давали б достойну зарплату і не треба було субсидії. І все. Субсидія стала пільгою номер один для багатьох українців, але в багатьох її можуть забрати. 1 травня постановою Кабінету міністрів, яка була прийнята 27 квітня цього року, номер 329, було змінено порядок призначення житлової субсидії. Відтепер передбачено, що призначатися субсидія на наступний період буде на підставі нової заяви і декларації, якщо хтось із осіб, членів сім'ї домогосподарства не зареєстровані в цьому домогосподарстві, особам, які є орендарями, особам, які зареєстровані, але фактично не проживають в цьому домоволодінні. Це стосується і тих, кому призначалася субсидія раніше по комісії. Лариса Пацкан додає, що постанова доповнена з переліком умов, за якими житлову субсидію не призначать. Мова про 6 основних пунктів, про які варто знати. Це наявність у членів сім'ї домогосподарства, у самого домогосподарства квартири, площа якої перевищує 120 квадратних метрів, або індивідуального будинка, площа якого перевищує 200 квадратних метрів. Якщо в домоволодіння або членів осіб із домоволодіння в їх сім'ях є особи, які досягли 18-річного віку, тобто вони є працездатні, але вони протягом періоду, за який буде враховано для призначення субсидія, дохід, не працювали, або зарплата в них була менше мінімальної, або вони не сплачували єдиний соціальний внесок. Також відмовлять у відшкодуванні витрат на комуналку тим, хто володіє новим авто, якому не більше 5 років. Роль грає не факт покупки, а рік випуску вашого автомобіля. Не буде призначатися субсидія, якщо будь-хто з домогосподарства або членів сім'ї, осіб із домогосподарства, протягом 12 місяців перед зверненням здійснив покупку або іншим шляхом набув законним шляхом права власності на земельну ділянку, квартиру, будинок або платив які-небудь послуги на суму, що перевищує 50 тисяч гривень. Крім того, заробітчани вже також можуть забути про субсидію, хіба що за кордоном вони працюватимуть менше 2 місяців, а це 60 днів сукупності. Мова про період, за який обчислюються доходи для призначення пільги. Також важливою зміною є те, що тепер не буде враховуватись норматив призначення субсидії для сімей, які складалися з одного-двох непрацездатних осіб на 75 квадратних метрів площі. Тепер такі сім'ї будуть у нас проходити на загальних підставах, але вони мають право звертатися на розгляд комісії, щоб їм призначили субсидію на додаткову площу, але понаднормова площа не буде становити більше 30% від соціального нормативу. І це ще далеко не все, що передбачено нововведенням. Цікавим є і те, що багатьом українцям стане просто невигідно оформляти собі субсидію.